Цього п'ять українських закладів вищої освіти увійшли до світового освітнього рейтингу «Times Higher Education Impact». лідируючи позиції у топ 400 університетів світу за показником впливу на світ, юстицію та формування державних інститутів зайняв Національний університет, Одеська юридична академія. Рейтинг також включив у себе Національний університет, Львівська політехніка та інші. Президент Одеської юридичної академії, академік Сергій Ківалов, зазначив, що міжнародне визнання, якого до досяг Національний університет Одеська юридична академія це заслуга багатотисячного колективу всього вишу майже чверть століття тому. Ми створювали наш університет з нуля і лише завдяки командній роботі змогли досягти таких високих результатів. Гордість університету наші випускники, які сьогодні очолюють Верховний суд, є суддями Вищого антикорупційного суду, Верховного суду, керують адвокатськими об'єднаннями у США, стали успішними нотаріусами, побудували кар'єру у правоохоронних органах. Наш девіз – бути на кілька кроків попереду. Ми неухильно дотримуємося даного принципу і постійно розвиваємо університет, впроваджуючи нові технології, відкриваючи затребувані спеціальності, модернізуючи матеріальну, технічну та спортивну бази. У воєнний час сфера освіти зазнає певних труднощів, але адміністрація, викладачі, співробітники та студенти вишу гідно з ними справляються, забезпечуючи безперервний навчальний процес. Адже наша країна потребує молодих грамотних фахівців. Які вже скоро відновлюватимуть Україну та прийматимуть найважливіші рішення у житті держави. Одеську юридичну академію заслужено називають флагманом у сфері вищої освіти України. Щороку до університету вступає навчатися рекордна кількість абітурієнтів з усіх куточків країни. Ви ж дбає про працевлаштування кожного випускника. Одеська юракадемія уклала договори про співпрацю з Національною поліцією України, Генеральною прокуратурою України, міністерством юстиції, державним бюро розслідувань та іншими структурами. Велика увага приділяється розвитку it сфери Три роки тому юракадемія відкрила новий факультет кібербезпеки та інформаційних технологій. Особливістю є те, що робоче місце кожного студента обладнане комп'ютером, адже на базі університету діє центр кібербезпеки та інформаційних технологій, а також it центр Юракадемія багато в чому є піонером у галузі освіти. Це єдиний університет на колишньому пострадянському просторі, який запровадив понад 15 років тому програму вивчення дисциплін англійською, німецькою та французькою мовами на вибір студента, крім того. Більше жоден вітчизняний виш не має ліцензії на використання так званого детектора брехні у навчальному процесі. А в Юракадемії обладнано центр тестування на поліграфі. Причому він має п'ятиканальний поліграф, який використовується в роботі Пентагону Сполучених Штатів Америки. Колектив університету проводить активну наукову діяльність. Щороку на базі одеської юракадемії відбувається понад 100 наукових заходів. Кожна друга монографія, кожен третій підручник виходять з під пера вчених юракадемії. Лише за останній рік Національний університет Одеська юридична академія кілька разів особисто відвідав міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет, а також практично всі заступники міністра. Така пильна увага очільника МОН до Одеського вишу говорить про те, що Юракадемія йде в ногу з часом і реалізує інноваційні проекти, спрямовані на модернізацію сфери освіти в нашій країні.